привіт! Як бачите, я знову в шапці, в нас дуже холодно. Зараз десь плюс 5, вночі мінус 1. І ось така ситуація, що в мене знову сіла індичка. Сьогодні я буду її підсипати курячими яйцями. Ось, яйця я вже принесла. Яйця я для висиджування курчаток беру невеликі і не дуже мілкі. Але краще нехай яйця буде менше, чим більше. З великих яєць мені взагалі не подобаються виводки курчат. Яйця я просвітила, подивилася, чи там є пуга, чи там немає тріщин. І зараз буду підсипати свою біленьку індичку. Вона вже тут всіх індичок дістала. Хоче бути мамою, не дає нікому тут нестися. Індичка, бачите, спокійна, молоденька. Да, моя зайка. Зараз ми її покладемо яйця в гніздо і перенесемо індичку. Коли буду переносити, я закрию їй очі. Але переношу я під вечір з іншого місця, в те місце, де має насітка сидіти. І так, щоб вона могла побачити яйця, на які вона має сісти. Дивіться, це знову сервант той самий. Тут у мене вже намощене гніздо з м'якенького сінця, під низом опілочки, щоб тепліше було. Все-таки ночі зараз холодні, і щоб м'якеньке було гніздо. Ось, беремо яйця і кладемо сюди в гніздо. Небагато яєць, але трішки кладемо, щоб індичка могла їх побачити. Дивіться, зараз на яйцях я пишу дату вже. Простим олівцем, бачите, сьогодні 25 квітня, можливо, відео вийде трішки з запізненням, але ну, ви будете знати, що я 25 числа підсипала індичку. Ставлю на яйцях дати для того, щоб потім, коли я буду, якщо потрібно буде замінити яйця, підсипати під якусь іншу чи під квочку, то я буду знати, які це яйця, і буду знати, якого числа вони мають вивестися. Тобто я ставлю дату того числа, що я підсипаю, а вже вивод я вже записую до себе у щоденничок. Ось, дивіться, я поклала 4 яйця, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ну ось, 11 яєць я поки що кладу в гніздо, принесу індичку. Якщо все буде добре і вона спокійно сяде, їх накриє, я її тут закрию, вона трішки посидить. І вже тоді на ніч я підсиплю інші яйця. Зразу я всі яйця не підсипаю, тому що яєць багато. Я під одну індичку підсипаю 25 курячих яєць середнього розміру. І якщо індичка буде бентежитися, то я боюся, що вона може, якщо велика кількість, їх подушити. Тому я чекаю, коли індичка гарненько на новому місці всидиться, і тоді я підкину інші яйця. Підемо по індичку. Ось, бачите, сіра хоче нестися, а ця молоденька індичка їй заважає. Вона вже тут сидить, напевне, 5 днів, і я вже точно знаю, що вона насітка. Зараз що потрібно зробити? Потрібно обережно забрати звідси індичку і закрити їй очі. Коли я буду переносити, я їй закрию очі. Ой-ой, зараз я заберу, будеш нестися, красавиця. Ви взяли насітку, іншою рукою закрили їй очі. Це взагалі не проблема. Мені з камерою незручно, звичайно, а ви ж будете без камери, тому вам буде нормально. Все, йдемо. Ось, обережно принесли насітку і показуєте їй яйця. Тобто вона має їх побачити. Давай, давай, красавчик. Давай, давай. Дивіться. Вона бачить яйця. Якщо вона вже гарно розсиділася, вона зразу сяде на яйця, тому що вона їх бачить і вона розуміє, що вона майбутня мама. Бачите? Яйця вона побачила. Можливо, вона буде безпокоїтися. Ви так раз і її прикрили там. І трішки зачекали,
щоб вона сіла на яйця. Але основний момент – це те, що вона має побачити яйця. Тобто, якщо ви переносите на сітку вночі, чи там, коли вже дуже темно, і в темноті садите на яйця, то насітка може просто не побачити, що вона сидить на новому місці на яйцях, і вона може простояти до півночі, або розмісити ті яйця, побити і тому подібне. Тому насітка має побачити яйця, і ви маєте остаточно переконатися, що вона на них сіла. Обов'язково, якщо ви, наприклад, робите як я, у вас, наприклад, там сидить дві квочки, і ви з-під одної квочки занесли яйця до іншої, а яйця вже засиджені, тобто в них там вже якийсь срок пішов розвитку ембріону, і ви перенесли під нову насітку і не проконтролювали, що вона сіла на яйця, то дуже велика ймовірність, що вона злякається нового місця, і вона просто вам не сяде на яйці. Тобто вона вночі може їх просто переохолодити. І буде стремитися піти на те місце зранку, де вона ізначально сіла. Тому ви повинні обов'язково це контролювати. Дивіться, бачите, вона стоїть поки що. Боїться. Тобто це нове місце, бачите? Давай, давай, сідай, зайка. Сідай, сідай. Сідаєш? Чи дивишся? Поки що вона стоїть. У різних індичок по-різному. Буває так, що зразу сідають. Буває так, що встають або просто хочуть втекти. Тоді потрібно другий раз принести. Ну, тобто у вас має бути терпіння. Тому що це тварина, і вона знає, як їй краще. А ви їй нав'язуєте свої правила. Потрібно мати терпіння і потрібно діяти дуже обережно і дуже спокійно. Можливо, я її зараз, тим, що я розповідаю, можливо, цей звук їй не подобається. Тому ми зараз її трішки, я прикрию її, ще поки світло, вона яйці бачить. І залишимо її, подивимося. Через півгодинки прийдемо і подивимося, чи сіла вона, чи не сіла. Якщо сіла, тоді ще пройде пару годин, і на ніч я їй підсиплю остальні яйця, які залишилися у мене в корзинці. Зараз я її прикрию. Давай, давай, біжи, біжи, сідай. Сідай, сідай, зай. Сідай, сідай. Дай мені хорошо, давай. Сідай. Сідай, сідай, яйця. Там яйця в тебе, так. Ти будеш на яйцях сидіти. Бачите? Ось я прикрила обережно, я її не силою. Ні в якому разі не можна індичку силою прижимати до яєць. Вона злякається, вона випригне, вона подушить вам яйці. Тому обов'язково дуже-дуже обережно, якщо хочете, прикрити чи ящиком і накрити його чимось. Але залиште якусь таку невеличку щілинку, щоб попадало світло, щоб індичка могла побачити, що її не просто так принесли в якесь темне приміщення і залишили. Звичайно, що вона злякається. Вона має побачити, що під нею лежать яйця. От якщо в неї вже гарно розвинутий інстинкт насижування, якщо, так як я раніше казала, індичка вже сидить від 3 до 5 днів, можливо, трішки й більше. Ну це не тільки індичка, це може бути квочка, тобто тут нічого не міняється. Кури, так само як і індички, проявляють свій материнський інстинкт. Тому нічого, ніякої різниці немає. Ви маєте її залишити в спокої і легенько прикрити. Тобто прикрити, ні в якому разі не придушуючи її до яєць. Зараз ми її залишимо. Бачите, отут щілина є, яйця вона бачить. Ось, ну, там через щілинку. І все, ми зараз залишимо і чуть-чуть пізніше прийдемо, проконтролюємо, чи сіла вона, чи не сіла. І підсипемо тоді ці інші яйця. Так, пройшло півгодинки приблизно. Зараз подивимося, чи сіла наша насітка. Обережненько так треба її відкрити, щоб не злякати. О, дивіться, бачите, вона сіла. Бачите? Тобто ми її не силували, ми їй нічого не робили. Просто поклали на яйця. Вона постояла і зрозуміла, що тут яйця, які треба насиджувати. Ось, бачите, все. Сиди, сиди. Залишимо її і вечором ще її
добавимо ті яйця, що в нас залишилися. Так що отакі от справи. Я вважаю, що це самий правильний варіант. Можливо, у вас якісь інші є свої варіанти. Ну, я показую, яким методом користуюся я, щоб все гарненько виходило. Ось вже стемніло. Ми прийшли подивитися, як там індичка, чи сидить вона на яйцях. Дивіться, індичка сидить. Все добре, яйця всі теплі. Все, головне, щоб індичка просто побачила яйця. Всім удачі! Надіюсь, що відео було корисне. І всім пока-пока!